20 травня українці вшановували пам'ять жертв політичних репресій. Це день скорботи за тими, хто загинув або постраждав в Україні внаслідок репресій комуністичного режиму. Детальніше дивіться далі. У третю неділю травня Україна у жалобі. Це день пам'яті жертв політичних репресій. Українці згадують тих, чиї долі обірвались через насильницьке впровадження комуністичної ідеології. Сумчани прийшли вшанувати пам'ять своїх близьких, котрі загинули у ті роки. У мене дід Коваль Карпенко Яків помирає в 20-му році від черевного тифу, коли реквізиції були й голод. Інший дід Наталуха Коваль помирає в 33-му від голоду і репресовані ще роди, які були з інтелектом, які давали, як кажуть, виробничу силу. Тому правильно, що ми зараз вшановуємо пам'ять тих загиблих, невинно загиблих людей. Я не перший раз сюди приходжу, приходять мої друзі, я прийшов, щоб віддати належне пам'яті тим, хто загинув. Постанова Політбюро про антирадянські елементи, яку прийняли у 37-му році 20-го століття, поклала початок масовим репресіям. Майже 700 тисяч смертних вироків, що виконувались негайно, та практично 2 мільйони відправлених до таборів. І це лише протягом 38-го року. Далі понад 2 мільйони 800 тисяч розкуркулених, 16,5 тисяч розстріляних. А за період 1936-1939 років 293 тисячі заарештованих. Документи стосовно великого терору піднімали зі сховку, аби донести правдиву інформацію до загалу. Однак було запізно. Людське життя вже було не повернути. І, на жаль, так трапилося, що і в 56-му році, коли почали займатися цією справою, були винесені оправдуючі вироки, те, що людей стратили, які не скоїли злочину. Це настільки жахливо, і наше завдання, що ми не допустили такого і зробили все, щоб такі жахливі події в Україні не повторялися. Люди ж сподіваються, що, незважаючи на циклічність історії, подібного Україна більше не зазнає. Анастасія Островкова, Олександр Олексенко, новини СТС.